сьогодні у програмі. Хоч як не запевняє українців нове керівництво Мінінфраструктури у прозорості своїх дій, довіри немає. Призначення нового гендиректора «Укрзалізниці» за допомогою публічного конкурсу із тріском провалилось. ВГО ВАП та «Укравтотранс» наполягають на покаранні посадових осіб Мінінфраструктури, причетних до невиконання заходів, визначених у галузевій угоді в сфері автотранспорту на 2013-2015 роки. Чи зможуть перевізників нарешті почути у керівництві галузі? Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Триває скандальне публічне обрання нового генерального директора «Укрзалізниці». До фінального списку потрапили три топ-менеджери великих компаній. Серед них жодного транспортного професіонала. Одна з них – жінка, котрі взагалі ніколи першими особами у залізничній галузі не були. Ще один – росіянин від холдингу Рената Ахметова. Третій – іноземець, який не має поняття про галузь. У жодного немає ані досвіду роботи, ані профільної освіти. Ми хочемо людей, які спроможні керувати величезним підприємством. Це одна з найбільших залізниць Європи. Це є для держави дуже критична і важлива залізниця і галузь. І тут потрібно мати кандидата, який вміє керувати таким великим підприємством і вміє вводити відповідні зміни, щоб «Укрзалізниця» працювала ефективніше, щоб давала державі кращі результати і давали оптимальні послуги і для пасажирів, і для тих, хто перевозить товар. Тому цей вибір непростий. Зрештою, 23 лютого номінаційний комітет вирішив повернутися до розгляду 11 кандидатів з так званого лонг-листа на вакантну посаду директора Державної адміністрації залізничного транспорту України. Представник компанії, яка бере участь у конкурсному відборі кандидатів, повідомив, що загалом на посаду керівника «Укрзалізниці» було подано 233 резюме. Був сформований те, що називається «лонг-ліст». Він оказався із 11 чоловік. Тобто 11 чоловік пройшли, із 233 пройшли цей фільтр оцінки. Сразу скажу, що ми орієнтувалися на 20. К сожалению, может быть, в связи с тем, что в тот момент не было еще веры в том, что это реальный процесс, что действительно будут отбираться генеральные директора, но людей, которые прошли фильтр оценки, оказалось 11. То есть, таким образом был сформирован лонглист, и дальше уже с этими 11 кандидатами происходили общения и интервью уже с привлечением министерства и задействованием заместителей министра. Андрій Булах додав, що в лонглистку кандидатів є представники української залізничної галузі. Втім, міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський зазначив, що інтерв'ю з кандидатами проходило за участю представників експертної групи та його заступників. І вони обрали 5 кандидатів. Чому серед них не було залізничників, не пояснюється. Мені було надано список з 5, з якими я також особисто спілкувався. Після спілкування з п'ятіркою була зустріч моя з моїми заступниками, з представниками експертів, і вже консенсусно було вирішено, хто буде подаватися на номінаційний комітет. Таким чином була отримана трійка. Як заявив голова номінаційного комітету, президент Київської школи економіки Джордж Логуш, обговорення трійки було тривалим і консенсусу досягти все ж не вдалося. Враховуючи те, що це є перший раз, що така процедура вводиться, нам було цікаво подивитися, які є ті другі інші члени серед 11, які були подані в короткому списку. І ми попросили, щоб на наступному засіданні ми мали можливість переглянути ще оцих 11. Чому? Ну, щоб ми краще розуміли, як виглядає поле кандидатів. Ми розуміємо важливість цієї процедури. Ми розуміємо, що «Укрзалізниця» – це є величезне підприємство, яке
потребує кардинальних або бодай деяких серйозних змін. І вибір кандидата – це непроста справа. Ми бажаємо якнайкраще вибрати. І тому подивимося на всіх 11-го. Потрібно відзначити, що оголошений 23 лютого шорт-лист кандидатів спричинив бурхливу реакцію серед залізничників та мас-медіа. Дві великих профспілки – залізничників і транспортних будівельників України та вільна профспілка машиністів України – поширили заяву, в якій говориться, що їх не залучили до відбору. І вони закликають не допустити призначення непрофесійних працівників. Пивоварський же продовжив наполягати, що претензії до міністерства не обґрунтовані. Я спілкуюсь з представниками профсоюзів регулярно. Абсолютно регулярно. Я відкритий до діалогу. Абсолютно. А я спілкуюсь з не лише з керівниками профсоюзів, а простими членами профсоюзів. Я розумію їх проблеми, але потрібно також розуміти, що є дуже багато людей, які не зацікавлені в тому, щоб керівник «Укрзалізниці» пройшов не по домовленості, а найкраще. І тому можуть використовувати профсоюзи. Андрій Пивоварський підкреслив, що керівник «Укрзалізниці» не обов'язково має походити із залізничників. Мовляв, 6 структурних підрозділів і без того очолюють професіонали галузі. Тому гендиректор має бути просто ефективним менеджером. Звісно, новому міністру така позиція до вподоби. Адже він також до призначення керівником головного транспортного відомства жодного відношення до галузі. Тарифна рада Міністерства інфраструктури України розглядає питання про підвищення тарифів на залізничні пасажирські перевезення у 2015 році. Про це повідомив начальник департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення Державної адміністрації залізничного транспорту України Ігор Бреус. За його словами, для скорочення розриву між собівартістю перевезень і тарифами на них у внутрішньому сполученні, в поточному році планується провести їх індексацію в 3 етапи. З 1 березня на 6%, з 1 квітня на 7 і з травня на 6,5 з урахуванням інфляції. В цілому по року це складе 21%. При цьому, за словами Ігора Бреуса, індексація стосуватиметься проїзду в усіх категоріях вагонів, крім вагонів першого класу поїздів Інтерсіті Плюс. У вагонах другого класу Інтерсіті Плюс тариф планується підвищити в один етап з 1 березня на 5,2%. Якщо ростуть розходи, вони повинні або покриватися доходами, або минимизироваться расходная часть, чтобы уменьшить убыточность перевозок. Ситуация эта согласовывается и с Министерством инфраструктуры. Мы направили все свои предложения с учетом экономической деятельности предложения. И каждый отдельный случай будет рассматриваться с учетом рисков и социальных аспектов. Між іншим, у місті Лева назріває ще один транспортний скандал. Перевізники Львівщини прогнозують колапс, якщо найближчим часом не піднімуть ціну на проїзд у транспорті. Як заявляють місцеві транспортники, ситуація із тарифами на проїзд в маршрутках по області нині просто жахлива. За їхніми словами, варто спростити процедуру підняття ціни на проїзд, аби пришвидшити цей процес. 23 лютого перевізники Львівщини обговорили цю проблему із головою облдержадміністрації Олегом Синюткою. Втім, губернатор пояснив перевізникам, що мусить дотримуватися процедури. Згідно з всіма нормами закону, підняття тарифу на проїзд в області може відбутися аж з 1 квітня. Перевізники ж заявляють, що до цього часу не протягнуть, і транспорт може зупинитись. Наразі тарифна ситуація настільки критична, що вже немає що заливати у бак. Складна економічна ситуація в країні, недосконалість законодавства, корупція, нестабільність валютного ринку. Усі ці чинники за останній рік призвели до загального погіршення стану вітчизняної автомобільної галузі. Як результат – стрімке зростання цін на пальне, збільшення кількості нелегальних перевізників та низка інших серйозних проблем. Тож наразі варто терміново на державному рівні вживати відповідних заходів, аби врятувати галузь. На цьому наголошує президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря. Самі бачите, що сьогодні відбувається в автомобільній отрасли. Помимо того, что экономическая ситуация практически полностью работает против отрасли, инфляция, рост курса доллара,
цены на топливо, экономическая ситуация сегодня работает против нас. Если бы хотя бы на этом фоне была хотя бы какая-то позитивная информация от стороны государства, которое должно создавать условия для того, чтобы функционировал бізнес. Як результат, автомобільний транспорт не розвивається, рухомий склад перевізників не оновлюється, а так звані нелегальні автомобільні перевізники на сьогоднішній день досягли свого апогею. Вони продовжують безперешкодно працювати, не сплачуючи податки та наносячи значні втрати законослухняним перевізникам. Нелегали ростуть, як гриби. А міліція, яка і ГАІ, яка може боротися і наводить порядок. Они говорят, извините, у вас есть своя инспекция, мы в эти дела не лезем. Поэтому эту ситуацию нам надо обсудить, определиться, как правильно, ну, в любом случае, получится, не получится, но мы должны участвовать в формировании и дальше определяться, нужна ли нам такая инспекция вообще. Тож члени Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників наголошують, наразі варто тісно співпрацювати з Міністерством інфраструктури, аби реорганізувати нефункціональні інспекції та зробити їхню діяльність прозорою та ефективною для автомобільної галузі. Ми не можемо з вами сьогодні тримати цю інспекцію. Не можемо, країна не може. Раз. Б. От неї толку нет? Нет. Теоретично є, а практично тільки мінус. Розуміється, рішення приймати, правильно сказати, не нам здесь. Но тогда ж мы, профсоюзы и другие организации, должны свое слово сказать. Окрім цього, наразі галузева угода у сфері автомобільного транспорту на 2014-2015 роки не виконується. Постійне зростання вартості автомобільного пального та рухомого складу, цін на технічне обслуговування і ремонт за умови діючих тарифів практично унеможливлює подальше надання послуг з перевезення пасажирів на відповідному рівні. У таких умовах значна частина автотранспортних підприємств через постійне фінансове навантаження доведена до банкрутства. Звернутися до міністра інфраструктури України пана Пивоварського з вимогою створити комісію та притягнути до відповідальності посадових осіб Мінінфраструктури, причетних до невиконання заходів, визначених галузевою угодою. Болючим для автомобільної галузі залишається і питання тарифів. Тож члени ВААПу та Укравтотрансу підтримали рішення звернутися до уряду стосовно виключення з пункту 12 постанови Кабінету міністрів України про встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконавчих органів місцевих рад щодо регулювання тарифів, аби зробити ціни на перевезення пасажирів автотранспортом вільними. В ринкових умовах тарифи повинні бути вільними. І для чиновника вони повинні служити тільки макроекономічним показником діяльності в регіоні і ситуації в регіоні. А ні в якому разі не повинен він впливати на бізнес. Окрім вже зазначених, у царині автотранспорту на часі вирішення низки інших проблем. Так, непрофесійність посадових осіб та відсутність бажання залучати фахівців та експертів автомобільної галузі, які представлені професійними громадськими організаціями, призвела до знищення галузі, повної відсутності реформ та глибокої соціально-економічної кризи. Тож у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників вирішили розпочати з очищення свого складу. На спільному засіданні ВААП та Укравтотрансу проголосували за виключення 9 з 41 членів асоціації. Деякі члени совету ВААП устранились від активної роботи і взаємодії з ВААП. Хтось по об'єктивним причинам, люди оказались в Криму, в Донецьку або в Луганську, хтось по своїм суб'єктивним або нежеланню співпрацювати. Поэтому у нас є необхідність сьогодні пересмотреть количественный и пофамильный состав совета ВААП. Крім того, на спільному засіданні Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників та Укравтотрансу проголосували й за включення до складу нових членів.